Скажена лисиця покусала жінку у селі Вільховиця, що на Мукачівщині. Хворобу в кільці після діагностики підтвердили. Про цей факт інформують у головному управлінні Держпродспоживслужби Закарпаття. 31 липня 2022 року мешканка села Вільховиця пішла в свій огород на грядки, не помітила лисицю, яка накинулася на людину і її вкусила за ногу. На крик матері прибіг син, який тварину зарубав. У Мукачівську ветеринарну лікарню постраждалі звернулися наступного дня. Бригада лікарів одразу ж виїхала на місце подій. Провели огляд даного місця, відібрали голову, труп лисиці спалили, рештки лисиці закопали, місце захоронення, місце загибелі тварини продезінфіковано хлорним вапном. Зараз проводиться ДНПК про карантинні обмеження в даному селі. Буде проводитися вакцинація в даному селі, щепитися будуть всі сприйнятливі тварини, коти, собачки. Буде проводитися роз'яснювальна робота щодо небезпечності даного захворювання. Сказ небезпечний не тільки для теплокровних тварин, а й для людини. Вірусне захворювання ВОЗ віднесла до 5 спільних хвороб з найбільшими соціально-економічними наслідками, що характеризується гострим перебігом. Поширена у світі у понад сотні країнах. Щороку у середньому гинуть понад 50,5 тисяч людей і більше мільйона тварин. Що смертність практично 100%. Тобто у випадку зараження сказом, чи це теплокровної тварини, савців, чи це людини, смерть буквально неминуча, якщо вчасно не вжити відповідні заходи. Чи тварині, чи людині нанесений укус від зараженої сказом тварини, в такому випадку вживаються заходи щодо вимушеної імунізації. Залежно від місця укусу, перебіг хвороби може бути мати тривалість дуже різноманітну. Навіть може бути від декількох днів до навіть півроку, навіть до року у великих тварин. Було виконано комплексний план заходів щодо профілактики та недопущення виникнення захворюваності сказом тварин і людей у селі Вільховиця та мисливських угіддях навколо нього. Серед них облік всіх службових і мисливських собак, а також забезпечення повного охвату профілактичного щеплення проти сказу сприйнятливих тварин. Збирали всі керівники, всі члени комісії, які вирішували подальші план дій при боротьбі зі сказом. Були повідомлені охорона здоров'я, була надано завдання, що всі люди, які контактували, які на момент, коли було забито тварину дику, вони підлягають обов'язковій імунізації у рабіолога. Ці всі питання були включені в план дій. Першочергове наше завдання, як Держпродспоживслужби, забезпечити безпеку наших громадян від зараження на сказ. Сказ – це є одна з хвороб, які не виліковуються. Чому така велика увага, чому такий великий ажіотаж йде на рахунок цього захворювання? Тому що захворювання старе, у нас у Мукачівському районі воно виникає час від часу, хоча проводяться багато великих заходів пероральної вакцинації диких тварин, тому що у нас у Мукачівському районі і в Закарпатській області в цілому джерелом захворювання на сказ є дика фауна. За даними Міністерства охорони здоров'я України, у нашій державі це 120-140 тисяч звернень щорічно. У Закарпатті цей випадок вже сьомий у цьому році, п'ятий на Свалявщині та другий на Мукачівщині. Вакцини у краї досталь, запевняють у Держпродспоживслужбі. Доправили у всі райони краю. І звертаються до людей безкоштовно вакцинувати тварин, аби уникнути поширення інфекції.